Надія Красоткіна, рідний дім. Дім – це справжнє щастя. Дім – це казка, де тепло і затишок живе. В ньому ніжність і любов, і ласка, і аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, це мама і тато, перед сном вечірні казочки. Там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди усяюче віконце, рано вранці, саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що вже сміхнулося вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще й живі пісні. Там світлини у гарному віночку і рушники на долях на стіні. Дім – це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє. Світле, чарівне, найрідніше і найдорожче, що в людини є. Вікно. За вікнами година вечорова, на добрі повільна домаря, а в небі потемніло пурпурова, засвічує красу своя зоря. Вона зійшла небачено яскрава, і спалахом краси моє вікно. Якщо й згасне заходу заграва, то я лишуся з вами все одно. Крізь хмари дощові до вас пролину, і пропаду до вашого вікна. Я вас ловлю ту мить і ту хвилину, що осіває вашу ніч одна. Я завжди з вами біля вас щоночі, венерою в вашому вікні, щоб вам віддати всі промені урочі, бодай придеться і згасну до мені. Для вас і тільки я горю і палаю, аби вас не гнітала темна ніч. За вас у храмі всесвіту благаю, ще раз уставлю мільярди свічі, лиш про одне я зміюсь попрохати, не зачиняйте вашого вікна. От так горіть без вас і так палати, не зможу навіть космосі одна. За вікнами година вечорова, на добрім котрі догоря. А я чекаю, де ти, пурпурова, вікно під причинами, пили моє зоря. Ой, Шевченко, мені однаково чи буду? Мені однаково чи буду я жити в Україні чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого світу не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І непом'яний батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні її украденою збудять. Ох, не однаково мені. Ліна Костенко, Крива. А й правда, кривати ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а справді чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито літає, а крила має. А крила має. Ірина Галушко. Ти не смій не вернутись назад. Ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри. Вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди. Ти у серці печально ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій. І стоятимеш, скільки лиш змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу,
їх молитви для серця Єлей. Заради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім незмога, бий у небо щосили в набат і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш солдат, а попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад.